Шановні підписники, особливо друзі та приятелі, чутки про мої поминки станом на 19 червня трохи перебільшені. Хорош вестися на ворожу пропаганду. Працюємо Херсон, Харків, місто Ікс. Дивіться, який тінь від дрона FPV F7. Таке враження, що F-16 по тому хробаку працює. Що тут у нас? Бульк. А ніхто й не казав, що той хробачий танчик тут довго стоїть цілим, ще й з відкритими люками. Давай, до свидання. Тепер дивимося ззовні, як то моцно і смачно гепнуло. Ви бачите підхід F7 до башти. Танк трохи прикурює, йому в дупу щойно дали хлопці Ахіллеса з 92-ї бригади. Дрон занурюється. І зараз буде бум. 3, 2, 1. Гарно гепнуло. Супер. А у повільному дивіться на ствол. Часом у лісі за поребриком хробак продовжує накопичити техніку для зведення фортифікаційних споруд. Типу, їх не вистачає. Ну, та й пілоти FPV ті процеси трохи відфільтровують. Оп. Пішов. Кип'яточок. Та копалка, звісно, не танк. Запалити її легше. Виглядає то виконанні пілотів FPV саме так. Екскаватори то побічні цілі у хробачому лісі. Більш цікаві саме ось такі цілі, як ця. Це є гарний улов вчорашній, 18 червня. Що ми тут зараз побачимо? От таке складище БК. Пілоти тішилися, коли то надибали. Ну та й б'є. Це глибоко в тилу. Звісно, ніякі мавіки туди не діставали відфільмувати. Але ми все рівно то побачимо. Давай, хлопці. Купа велика. Нього фільмування, не було впевненості, що склад БК запалав, тож зверху вже фільмує наступний дрон FPV, що прийшов добивати. І бачимо. Але зараз подивимося трошки нижче. Заходимо безпосередньо під зеленочку FPV-хою, що бачимо. Ну, звісно, камера не передає, FPV камера не передає всього, тягла, але самі бачите, на таких відстанях, на таких висотах, ох, як небезпечно під самим полем'ям пройшовся пілот. Шукає ще, де би гепнути, і заодно й досліджує. Звісно, не весільний дрон знімає, а знімає дешева одноразова камера на дроні FPV з значними перепадами. Відстаню таке інше, то зображення трохи мерегує. Але не задля картинки, а задля пошуку того БК, котре ще не спалахнуло. Згодом і Mavic туди наш підтягнувся, та й трохи здалеку по фільму декілька годин. Про що мова? Це склад нетяжкого озброєння, маслята до калашів, до покемонів, кулеметів. Постріли до РПГ, вся та хрень, котра піхота хробача собою закумулювавши, поповнює свої запаси і з лісу веде штурмові дії. Тож всі хлопці на смузі оцінили, що тої стрілкотні трохи стало менше. Ух, ліси тут, ух, ліси! Але хробаки вже вкрай знахабніли. Теж ситуація вчорашня, 18 червня. Дивіться, вантажівка повна. Дякую розвідникам наших побратимів з 13-ї бригади Нацгвардії Хартія, котрі налітали нам цю ціль і поспостерігали, як хробачня вивантажує посеред дня прямо на кордоні автівку боєприпасів. Добре, добре. Мальовничі тут місця.
хоч і безпосередньо на кордоні за поребриком. Місцеві впізнають ці місця. Команді Клімтім двічі наводки давати не потрібно. Ціль вагома, тож пілоти FPV вже на місці. Картинку нам трахає ворожий реп, але то на ваших очах лише відображається неякість картинки, а нам для виконання завдань того достатньо. Ось ящики. Ну та й бум! Дякую, козаки, за зовнішню дорозвідку. Ми переконались, що ворожий склад бепехав, пукав, а місцева хробачня залишилася без гарного, великого запасу боєприпасів. То, до речі, третій склад БК за 18 червня у виконанні пілотів FPV «Птахів Мадяра» на Харківщині. Просто показує те, що є цікавим, бо часу на все нема, та й сенсу. Подальша дорозвідка вказала, що склад знищено в повному об'ємі, загрози більше не представляє. Сказав три склади БК за 18 червня, а показав два. Ну та добре, покажу і третій недостаючий. Ото Беха, котра я вам показував днями, після Курвенштрасен, де вона підірвалася на міні, було допрацьовано нічним доктором острова. То все, що від неї залишилося, і при дорозвідці з'ясувалося, що прямувала вона в місце, де теж є склад БК. Хробачня тут, до речі, запаслася для стрілкотні маслятами та гранатами, пострілами РПГ і всім іншим лайном. Дуже так, серйозно. І тут третій складик. Он, скільки ящиків. Трахає нас ворожий реп, того картинка паршива, але нам для роботи достатньо. Дивіться, скільки ящиків. Новенькі, ціленькі, запаковані. Ну та й вйо. То був номер 2, а загалом 3. Баггі-шмаггі я вам не показую на різках, то вже буде у фінальному звіті за місяць. Тих звітів в цьому місці буде 3. Один за Херсон, другий за Харків, третій за місто X, котре я допоки не свічу. А, гори, хробачело. Тихо та й спокійно.